Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного зрадника, який воював проти сил оборони на Східному фронті. Як встановило розслідування, поплічником агресора виявився мешканець тимчасово захопленого селища Новоолександрівка Луганської області. На початку 2018 року він добровільно вступив до силового блоку терористичної організації ЛНР. У складі 4-ї окремої мотострілецької бригади 2-го армійського корпусу Народної міліції ЛНР брав участь у боях в районі Алчевська, Первомайська, Кадіївки Луганської області. Від початку повномасштабної війни бойовик перейшов на бік ворога та продовжив службу у складі 8-ї Гвардійської загальновійськової армії Південного військового округу Збройних сил РФ. Підрозділ перекинули на Бахмутський напрямок. Там він воював під час жорстоких боєзіткнень у районі Берестове, Білогорівка, Яковлівка, Бахмутське. Також брав участь у захопленні Соледару. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили зраднику про підозру за 2 статтями Кримінального кодексу України. За частиною 1 та 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та частиною 1 статті 258 прим. 3 – це участь у терористичній організації. Зрадник переховується на тимчасово окупованій території України від правосуддя. Наразі його оголошено у розшук, підозрюваному загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи та досудове розслідування проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.